Ми сьогодні виграли справу, і це означає, що Комітет з питань інформаційної політики і свободи слова зможе розглядати права щодо порушень прав журналістів, розглядати справи, інциденти. І я сподіваюся, що ми і надалі це будемо робити максимально успішно. На жаль, таких справ стає все більше. На жаль, ми бачимо, що прецедентів покарання винних, їх не так багато. Ми будемо наполягати на тому, щоб кожна справа порушення прав кожного журналіста українського, як власне і кожного українця, вона була доведена до суду і винні несли покарання. Для нас це принципова позиція. І я дуже рада, що сьогодні суд визнав право комітету власне займатися цією темою, темою безпеки журналістів, темою тих умов, в яких мають працювати журналістів, а не назвав це, як говорив наш колега Німченко з опозиційного блоку, наступом на горло демократії. Це коли людина з опозиційного блоку приходить на комітет, ставить всі запитання, виступає і надається слово. Він називається узурпацією, він називається диктатурою і, здається, інквізицією. Я вважаю, що якраз кожен політик має докластися до того, щоб в Україні працювала правоохоронна система і щоб права людини і права журналістів були дотримані.